Всім привіт, мене звати Даша, і сьогодні ми поговоримо про шедевр, на мій погляд, Анатолія Дімарова «І будуть люди», і, звичайно, одноіменну екранізацію. Я доволі глибоко пірнула у цю історію, і дивлячись серіал, мені не вистачало деталей, тому у цьому відео я хочу вам їх дати. Якщо ви, як і я, не готові прощатися з героями і хочете побути з ними ще трохи, залишайтесь зі мною без довгих вступів приємного перегляду. Події як серіалу, так і книги розгортаються у 1901 році на Полтавщині. На початку 20-го століття переважна частина українських земель входила до складу Російської імперії, на престолі якої був Микола II. Останній цар і дурень ще той, бо кацапі змусити підняти жопу і влаштувати революцію – задача для російського царя із зірочкою. Тоді ж Свиритова сюди одружується з Оленою по серіалу «Бідною сирідкою». У книзі тема була трохи інша. Сиротою вона не була, просто була молодою і гарною. І саме про таку жінку Свирит мріє все життя. Шлюб з грошовими бонусами у нього вже був, і жінку ту свою першу він не любив, бо на його особистий погляд вона була страшна як смерть. Він її впряг в роботу над його величезним хазяйством, а сам її регулярно зраджував. І в 36 років вона від тієї тяжкої роботи і померла. Свирит довго не чекав, і вигляду, що сумує, не робив, а мрію свою втілити задумав. Так Олену він і знайшов. А вона наче вирішила свої фінансові питання, і тобто вигода своя власна у неї теж була. Треба розуміти, що українці дуже свободолюбиві були завжди, і ставлення до жінки в Україні було теж особливе. Тому партію вибирала саме жінка, а не чоловік. Хоч попередньо вибір обранця робили батьки, останнє слово в будь-якому випадку було за нею. І примусити її без згоди вийти заміж було дуже складно. Для знайомства і більш близького спілкування молоді існували вечорниці, де право вибору для пари теж залишалось за дівчиною. Так що, на мій погляд, Олена зробила такий вибір, думаючи про хазяйство і про те, що стерпиться, злюбиться, не думаючи про те, яким виявиться грубим і черствим мужиком Свирит. Сам же Свирит з Оленою наче отримав друге життя, сам помолодів, розцвів і навіть пісні співати почав, чого раніше не робив ніколи. Але Олена не була для нього людиною, на жаль, взагалі він емпатією не відрізнявся. У нього все було просто – пшениця вродила, хліб на столі є, що тобі ще потрібно, жінко, іди у ліжко. І не хотів він її пізнавати і прислуховуватись до її тонких відчуттів. Цікавим є те, що у книзі ім'я Олени дуже довго не з'являється, і вона виступає просто як мачуха, що підкреслює її безликість для чоловіка. Свирит з нею не церемонився і завжди брав силою, незважаючи на жіночі сльози, наче не помічаючи їх. І він взагалі мужик дуже мрачний, і у мене ні на секунди він не визивав симпатії. Але при цьому, хочеш не хочеш, ти поважаєш його за тяжку працю, за силу духу і, звичайно, за повагу до землі. Він справжній хазяїн, і така цінність землі – це родова риса справжніх українців. Те, що росіянину не зрозуміти ніколи. І тому нас усіх з віком так тягне до землі. І тому будинок українця за кордоном можна вирізнити за огородами і садом поруч. Це так наші предки нагадують про себе. Але у Олени виявились інші цінності. Ім'я своє вона здобуває лише перед своєю смертю, коли спіймана Свиридом, вона більше не схотіла терпіти його. За всі роки нещасливого заміжжя, вічного страху і рабської залежності вона вперше відчула владу над своїм чоловіком і тепер мстила йому цим упертим мовчанням. Мстила на шкоду собі, на шкоду дочці, на зло всьому світові, який так жорстоко поламав їй життя, поглумився над нею. І от дивлячись серіал, у мене складалось враження, що Олена просто слаба напередок і стрибнула у ліжко до першого молодика, якого побачила. У книзі ж, коли більше дізнаєшся про Василя, розумієш, чого її так тягнула до нього. Серед предків Ганжі були як поляки, так і козаки, жінки їх роду вільно скакали на конях по полям. І взагалі він був дуже свободолюбивий, того, що така у нього кров. І такої вольності, енергії Олені якраз і не вистачало. І так загорілася вона ідеєю втекти з ним у цю невідомість, у нове життя. З ним вона наче пізнала себе, зрозуміла, для чого вона взагалі живе на цьому світі. Що цікаво, що сам Ганжа себе вільним не відчував. Його навпаки тяготіло те, що його батьки звільнилися від кріпацтва, і все одно Василь продовжує працювати на куркуля. І тому він так ненавидів і Васют, і так вірив у соціалізм, де всі будуть рівні. І ці думки знайшли далі свій розвиток у Сибіру, куди його і відправили за підпал будинку і Васют. І я вам зараз зачитаю великий уривок, але він дуже цікавий і дає розуміння персонажу, і чому він переслідував ті чи інші ідеї.
Не поспішайте, Василю. Ці люди на противагу вам вирішили починати не з стражника, а з самого царя. Вони мислять собі так: нами тепер править лихий цар, отже вб'ємо його, щоб трон зайняв цар добрий, і тоді всім нам одразу полегше. Вони свідомо йшли на смерть, але йшли вони хибною дорогою. Бо цар, хоч би якою доброю людиною він не був, поганий вже в тому, що він цар. Отже, справа не в доброму чи лихому цареві, а в усій несправедливій системі, яка дозволяє сильному гнобити слабкого. Тож треба думати не про те, як убити стражника чи навіть царя, а як повалити весь лад одним могутнім ударом. Для цього ж треба, щоб всі пригнічувані виступили як один. А це неможливо без організаторів. Саме для цього і існують у всьому світі революційні партії. Отак учили Василя його нові учителі, і слова їхні зробив власними непохитними переконаннями. За них повернувшись із каторги, вів агітацію на заводах, за них воював на фронтах громадянської, з ним повернувшись у рідне село будувати радянську владу. Ворогів можна знищити, а тут кого будеш рубати? Параску, що гризе хліб, а теж кричить проти совдепії. По совдепі, бач, хоч позакривати всі церкви? І коротше, Василь для мене глімий ватнік, а от ватників одні проблеми. Не менш неприємним для мене виявився і персонаж Оксена, хоча хороших рис у нього теж вистачає. Цікавим для мене виявився його конфлікт з внутрішнім батьком, який його навчав не перед ким не схилятися, бити першим, не віддавати свого, і для Оксени ці настанови були другим Евангелієм, проте на ділі такої внутрішньої сили, яку мав батько Оксена, не було. Все він міг стерпіти, і землю у нього забрали, і жінка від нього пішла, і мав він безкінечний страх і нерішучість. І загалом він був м'якший від батька, проте наче не хотів приймати цього і соромився. І що дивно, сила у нього ця була, але він придушував її у молитвах, агресія ця виходу не знаходила, кипіла у нього усередині. І конфлікт він цей так і не вирішив. Він наче пручався тому, що він був схожий на батька, при цьому він хотів бути схожим на батька, і в результаті тинявся десь посередині. Що від батька він точно наслідував, так це ненаситність. Ось уривок, який характеризує весь рід Івасюд. Гаман міцно прижився в родині Івасюд. Переходив від батька до сина. З роками потемнішала сталь. Вичовгалася шкіра, та все ж він невтомно роззявляв свою хижу пащеку, поглинаючи гроші в ненаситне нутро. І часом здавалося, що скільки не годуй його папірцями, срібляками та мідяками, йому все буде мало. І чого ж тільки не було в тому Гаманові, і царські асигнації, і керенки, і банкноти директорії, і навіть німецькі марки. Кожна влада лишала в руках Івасюд грошові щіпки свої. І тільки по тих грошах оцінювали Івасюд і кожну владу. Чим більше грошей у руку, тим краще і влада. Попри цю ненаситність, мені не подобається, що всі причепилися до нього куркуль. Він тяжкою власною працею здобував та орав свої поля. Він не мав рабів, він не над ким не знущався, він заслужив на все, що він мав. Тим більше люди самі йшли до нього з проханням обробити їм землю, бо так, як вмів Івасюд, не вмів ніхто. Таких урожаїв ніхто більше не міг здобути. Це справжнє призначення і талант. Інші замість того, щоб заздрити, краще б самі працювали. Були б у них такі хазяйства. І зараз би Оксен був шикарним бізнесменом і завидним женихом. Із хорошого дуже зворушливо описуються відносини Олесі і Оксена. Як він зрозумів, що у неї перед ним немає вини, він перестав її уникати, і вони дуже зблизились. Він плакав і не соромився у цих своїх сліз, і думав про те, що віднині стане маленькій сестрі своїй батьком, якщо тато зреклися її. Так що, на відміну від батька, Оксен має серце. А сам Свирид дуже боявся Олесю, тому що у неї були очі матері, і він боявся у них дивитися. А тепер? Нам треба серйозно поговорити про безхребетність СТБ. Пам'ятаєте той момент, коли бандити вбили Свирида і жінку Оксена? Так от, я вам зараз зачитаю, як воно було насправді. Вибачте, що я так багато читаю, мені просто дійсно здається, що ці уривки дуже цікаві і важливі. Бандитів було багато, всіх не придушиш. Гуртом навалилися на Свирида, зв'язали, потягли як собаку до річки і довго відводили душу, катували. Оксен знайшов батька під вербами, весь порізаний з обдертою шкірою, що кривавим шматом звисала з грудей.
з чорними проваллями повиколюваних очей свирит іще дихав. Не хотів так легко піддаватися смерті. Його обережно понесли до хати, поклали на лаву, прямо на голе, скривавлене тіло накинули мокру скатертину. Весь час поливали водою, і свирит за якийсь час опритомнів. Батько помер на другий день. Так на цвинтарі виросла свіжа могила, а згодом ще одна. Поховав Оксена свою дружину, яка, збожеволівши, недовго жила на світі, ліпила пироги до останньої своєї хвилини. Чому я вирішила акцентувати увагу саме на цьому? Тому що, на мій погляд, нашим кіноробам треба перестати відвертатися від такого нашого історичного досвіду, від звірств, які чинили і чинять прямо зараз окупанти на наших землях. Щоб ми ніколи не забували справжнє обличчя нашого ворога. Тому що це дуже важливо. Ну і коротше, свирит заповів закопати його в ногах у Олени. Ганжа прийшов, викопав її, а сказав, що весь рід Івасюд буде проклят, і він забере всю їх землю, поділи її з цієї землі, пороздає людям хліб. Коротше, куркуляку-нагіляку, я такий класний, бо бідний, і іншим багатіти не дам. Як я і казала, ганжа ватнік, а від ватників одні проблеми. І от після цих трагічних подій і знайомства з першими героями ми переміщаємося трошки раніше 1917 року. Трошки до того, як Микола ІІ зрікся престолу і до влади прийшли більшовики з червоним терором, але ще були білі з білим терором, і ще була перша російсько-українська війна, і голодомор, і усе те, за що не були покарані русські. Бо тіпа вони боролись з нацизмом, і весь світ закрив очі на те, що вони ще гірші за нацистів. А тепер ми маємо більшовиків 2.0, ну і ви і так все самі знаєте. Саме тому мені сподобалось, що ці складні події з нашої історії ми спостерігаємо очима дівчини Тетяни Світличної, якій теж складно розібратися, що відбувається навкруги. Як їй страшно, як їй доводиться дорослішати, ставати сильнішою, і чим ближче більшовики, тим похмурішим стає світ навколо неї. Її до цього весела молода матір старішає, перестає співати, і сама Тетяна втрачає свою безтурботну юність. Вчитися, до речі, Тетяна не любила в училище, і виходила у неї це дуже погано. Тому у мене трохи не сходиться, як вона потім стала вчителькою, чого вона могла навчити інших, і чому її називали розумною. Тут ми повинні з вами зупинитися. Я знаю, що Олег багато кому подобається, бо по серіалу він наче нічого такий. Але я вас розчарую, з тебе майже повністю вигадали їх лінію стосунків. На мій особистий погляд, Олег як мужик гнида і щита. І з мужиками всі історії взагалі проблеми, мені особисто більше за всіх подобається сім'я гайдуків, потім поясню пізніше чого. А Тетяну мені жаль, бо що Оксен то їй життя не давав книжки, її у неї забирав і з хазяйства носа висунуть не дозволяв. І Олег той погрався і кинув. У них відносини були, бо ти мене любиш, я тобі дозволяю, мене любить. Майже щодня зустрічалася з Олегом. Не могла, здається, і дихнути без нього. Він оволодів усіма її думками, так владно заповнив її маленьке життя, що там уже ні для чого більше не лишалося місця. Думала лише про Олега, марила ними вдень і вночі, не могла навіть читати книжки, бо з кожної сторінки дивився на неї Олег. Чаклував ласкавими очима, сповнював радісним трепетом аж до мізинчика. І не одружились вони не того, що Олег на службу пішов, а того, що Тетяна пообіцяла батьку перед його смерті, що одружиться з Оксеном, бо у смерті його винила себе, бо коли вони на полі були, навгледіла, що спить батько на голій землі, тоді й простудився він і хрипів до кінця своїх днів. Тетяна ніколи не була суб'єктом. Вона усе чекала, що хтось вирішить усе за неї. Життя своє вона вважала маленьким і неважливим, як і саму себе, і чого вона взагалі хотіла, до кінця не розуміла. І Тетяна чекала, що Олег усе порішає, візьме її заміж, і будуть вони жити довго і щасливо. Але він щось про таке і не думав. Усе частіше спадало на думку, що він просто візьме її за руку і скаже суворо і владно: «Не пущу». І вона вже нікуди не піде. Плакатиме, докорятиме, і це буде щиро, бо їй же так жалко тата, але не менш щирим буде бажання скоритися Олегові, піти за ним на край світу, якщо він покличе. Але що зробив Олег? Олег, як ображена дитина, оженився на іншій жінці, і потім ще, коли Таня розлучилася з Оксеном, ходив до неї, жалівся їй на свою дружину. А потім Тетяна завагітніла від Олега, і йому з нею цікаво бути перестало, і він знайшов більш молоду, більш гарну коханку, а Тетяна його більше не бачила. Отакий ваш гнида Олег. Добре, що у Тані є Феля. Як чортеня, смаглявий, гарячий, нестримний у рухах, розсердиться, так іскра очима і креша. Якщо тато ніколи пальцем не торкався дочок,
то син не раз доводив його до гріха. В останній раз батько побив Феді, коли йому було 15 років, а потім він просто фізично не зміг, бо Федя вже давав йому здачі. І Таню він теж завжди захистити хотів, він вважав це своїм обов'язком, щоб вона завжди була щаслива. Він був такою людиною, що не любив, коли хтось сумував, носив тяжість на серці. У нього у житті все було просто. Ось він погорячкував, а через секунду у нього вже усе добре. Особисто у мене ж до Федіра і до Оксена полярне ставлення. І хоч він мені подобається, але від таких чоловіків дівчатам треба триматися подалі. Бо він, вибачте, трохи психопат. Чого вартує випадок, коли він, розгнівавшись на Олесю, перебив всіх її курей, півня, поскладав докупи і порити їх застави? Просто маньяк. Сам Федя був доволі таки романтиком при всій своїй скаженості. І мріяв про мандри, як у розповідях його дідуся, на якого він був дуже схожий. І якого так ненавидів його батько. Також для розуміння цього персонажа потрібно трохи поговорити про лютневу революцію, яка так змінила життя усіх навколо. І нафіга Феді здались ті більшовики? Вихідці з одвічних сутінок, вони не задовольнилися б тепер і сотнями сонць. Вони мислили нині лише всесвітніми масштабами, якийсь Іванчі Микола з сухарем в одній кишені і обоймою патронів у другій, пер проти всього світу, затиснувши в руках гвинтівку. І до нього не підступайся із меншим, аніж світова революція. Все для них було вирішено раз і назавжди. З такою наївною, геніальною, водночас простою, що в культурній Європі залишалося тільки дивуватися, жахатися і молити своїх божків, щоб тим божевільним і справді не вдалося роздмухати пожар міровий. У Федіра було дуже багато енергії, агресії і свободи, і тут йому взяло і не пощастило народитися у родині священників. Як з Оксеном, який знаходив заспокоєння у молитві, з ним так не пройшло. І ось на обрії така бажана революція, яка кипіла у його крові. І Федір щиро вірив у ідеї більшовизму, яке розчарування він у них знайшов, коли його вигнали і забрали у нього партійний білет лише за те, що він син священника і брат жінки Куркуля. Тетяна ж Федіра не розуміла і бачила події лютневої по-своєму. Їй було страшно. Змалку звикла бачити царя поруч із Богом. Уявляла царя на золотому троні, що, прислухаючись до Божого гласу, вершить людські долі. Все, що на землі було добре, все йшло від царя. Все зле – від його ворогів. Як же вони тепер житимуть без нього? Всі тільки й кричать «Свобода! Свобода!», а з чим її їсти, ніхто толком не знає. Білих гнали червоні, червоних воювали зелені, а десь поза містом, розмаявши чорні прапори, носилися махновці. І Тані важко було зрозуміти, завіщо вони отак люто ненавидять одне одного, усі люди, що народилися на одній і тій же землі, розмовляли однією і тією ж мовою, а часто бувало, що одна і та ж колиска вигодовувала їхнє дитинство. І Таня не раз відчувала себе беззахисним равликом, що намагається сповзти з дороги, не попасти під безжальні колеса подій. Ще одним фанатом советської власті був Володько Твердохліб, який раніше Володькою не був. А він ще й співає «Ми роздуємо пожар міровой». «Дуй-дуй, кажу сину, тільки дивися, щоб губи собі не опік. Вогонь, сину, такий, палить, куди вітер повіє. Туточки одна хата загориться, от страху серце заходиться, а ти увесь світ хочеш спалити. То, мамо, не такий пожар буде, у ньому тільки буржуї погорять». Отака логіка була у советів, і, щоб ви розуміли, він таки женився. І весілля його було червоним, з врученням партійного білету крестьянці і іншими збоченнями. І ось у такій атмосфері Тетяна вийшла заміж, і нещасна вона була там дуже, на жаль. Кожного разу, лягаючи в постіль, відчував Оксен, як напружувалося, завмирало її юне тіло. Щоразу натикався на прихований опір. Від того не раз прокидалася злість. Хотілося вдарити, здушити її так, щоб розчавити оту черепашку. Однак стримував себе. Після кожного такого вибуху темних бажань довго вистояв перед образами Оксен, щоб остудити розпалене тіло. І от стосовно Оксена. Він не заступився ні за Олену, яку вбив батько, і на його очах фактично регулярно її гвалтував. Ні за Василя, якому батько пальці рубав. Ні за Гайдука, якого побив Василя, потім підставив його в ув'язнення. І хоч я розумію страх Оксена, але саме тому мені більше подобається сімейство Гайдуків.
Бо у цього мужика є честь, є правда. Він не боявся відстоювати своє і боротися з владним режимом. І синів він так само виховував. І саме завдяки таким гайдукам Україна жила, живе і буде жити. І не став гайдук терпіти і спалив хату Василю. І, на мою думку, правильно зробив. Життя совєтам не повинно бути на українській землі. А Василь за своєю ідеєю, як баран, не бачить, що стає палачем для своїх односельчан. Бо він ватник, а от ватників одні проблеми. Але Ганжа ніколи не тужив за втраченим добром, люто ненавидів усю власність, яка оплутує людину, як липка павутиня сліпить її очі, черствить її серце, пропало, та й кат його забери. Туди йому й дорога. Коротше, сам нічого не маю, іншим не дам. І зараз буде трошки різкий перехід. Ми переміщаємося у 1920 рік, основними подіями якого було захоплення Києва, Херсону, Миколаєва у ході українсько-радянської війни, остаточне включення Східної Галичини до складу Польщі, Варшавський договір та початок польсько-російської війни і остаточне припинення існування УНР. І у цей час Федір повертається до рідного села. Військове життя пішло Феді на користь. Все тіло обросло сталевими м'язами, нажив він командирський басок і завів собі вуса. Справжні гусарські вусища. І гордо носив їх Федько. На страх ворогам, на погибель жінкам. Бо як зустріне яку, як крутне свого вуса, так і хлюпне отруйним солодом жіночу душу. І вже вона сама не своя, а Федькова. Тетяна у цей час уже вагітна. І коли дитя народилося, пішла вона на поправку на відміну від серіалу, якому у неї пострадова депресія намалювалася. У книзі ж вона навпаки. Помітно налилася, зарум'янили щоки, округлилися до цього гостреньки, як у підлітка плечі. І не було такої дічі, що Олег приймав у Тетяни пологи, і так вони зустрілися. Це повна хвора фантазія, збочинці в СТБ, як таке взагалі можна було придумати, незрозуміло. Також СТБ вам не покаже, якою страшною смертю померла мати гайдучиха, коли вона, втративши всіх, зійшла з розуму, почала роздирати на собі сорочку, свої груди. Почитайте самі, це дуже страшно. Але дійсно син поховати її не зміг, йому довелося кинути її на подвір'я, щоб спалити хату, щоб ця хата нікому не дісталася. І те, що Марта розказала Олесь про її походження, це теж треш угар того, що Ганжа не особливо чимось ділився з Мартою, він до неї не дуже довго ходив. Звичайно, також хочу з вами поговорити про трикутник Марта, Ганжа, Ольга. Він дуже цікавий. Здавалось би, Марта вдова, Ольга вдова. І серце обох заполонив отакий от гарячий Василь Ганжа, який теж, по суті, удівець. Сам він після Олени, я не думаю, що взагалі здатен віддати комусь своє серце, прям так сильно закохатися чи полюбити. Також його голова заповнена оцими ватними ідеями. При цьому він дуже свободолюбивий, і отакого от прям затушення любов'ю Марти він просто не зміг витерпіти. Марта ж, в свою чергу, життя без нього бачити не хотіла і навіть дітей згубити була готова. Ольга уже інша справа того, що вона більш сильна, більш незалежна, більш така бойова. І їй повністю мужик і не потрібен, бо вона сама своє серце повністю нікому не віддасть. При тому вона така ж ватниця, як і Василь, от вони знайшли один одного. Восени 23-го року товаришка Ольга стояла над могилою і дивилася з заплаканими очима, як опускається червона домовина з її чоловіком. Після того Ольга замкнула своє серце і вся віддалась роботі. Ще коротше підстригла волосся, ще строгіше стала вдягатися. Пробувала навіть курити, щоб зовсім убити в собі все жіноче. І коли їй вже стало здаватися, що зуміла закувати своє серце бронею, в її життя ввірвався Ганжа. Війшов владно, по-чоловічому грубо, не питаючи дозволу. І чим більше вона боролася із собою, тим частіше він повертався до неї, особливо у снах. І сама того не помічаючи, на 28-му році розквітла товаришка Ольга дозрілою красою. І до Марти у неї була лише якась відраза і десь навіть жалість. Тут теж є такий уривочок. З обличчям перекошеним гнівом здавалася такою некрасивою, такою вульгарною, що Ольга мимоволі подумала, як він міг цілувати отаку. Тому й не було в ній образи на Марту, був тільки жаль, співчуття і бажання швидше вибратися з цієї хати. Коротше кажучи, конкурентки вона в ній не бачила. І, звичайно, до Марти
дивне відношення. З однієї сторони її жалко, з іншої сторони ти злишся на неї, бо мужик мужиком, а діти... Ти відповідальна за дітей, і якось треба за них братися. Не бордель треба було влаштовувати у хаті, щоб щось довести ганжі, а за дітей дбати. Там потім, до речі, Оксена шури-мури якісь були з Мартою, бо вона... Наче як підходила під стандарти його розуміння стосовно жінок, що вона така роботяща, вона смачно готувала, вона нічого не чекала від чоловіка і всім була задоволена. Але я щось пропустила той момент, вийшло у них щось чи ні. І під кінець обговоримо драму Тетяни і Оксена про її ухід від нього. У серіалі нам показали, що вона пішла від Оксена через Олега, іначе як до Олега. Насправді ні, вона пішла від Оксена, того, що він її ударив. І ударив він її так, що вона аж до стіни відлетіла. І якщо б не це, вони б жили довго і нещасно. Того, що Федя її хотів забрати не раз. Він бачив, що вона дуже нещасна, але вона йому відмовляла. Того, що з неба на неї дивився... Бог, з могили на неї дивився батько, і люди навкруги дивилися, і всі її засуджували. І не могла вона його кинути, того, що хазяйство, і як це вона отак от його кине. Таня, дивлячись на Оксена, вперше всією істотою відчула, що не зможе більше жити з ним. З оцим чоловіком, який чужий за нею прийшов, чужий її взяв, чужий з нею жив, чужий проведе її в могилу, якщо вона лишиться в нього. Покинула Таню Оксена аж наприкінці жовтня, коли дерева скинули листя. Щока боліла все дужче і дужче, та ще більше боліло її те, як він посмів ударити. І ще більше боліло те, як вона стояла перед ним і виправдовувалась. Боже, як вона ненавиділа зараз себе за оте боягузтво. За час, що минув з того дня, коли Таня покинула хутір, невпізнано змінився і Оксен. Згорбився, постарів, ще більше посивів. Наче Таня, збираючись, ув'язала у вузли рештки його молодості. Отакий неприємний у них кінець вийшов. Оксен ще довго намагався ходити до Тані, просити її, щоб вона повернулася, але вона навіть не виходила до нього, вона навіть шансу йому не давала. Як там у Тані з Олегом вийшло, я вже розказала. Разом вони не були. Вона деякий час була його коханкою, а потім вона йому обридла. Федько ж з віком так і не угомонився. Від жінок він відмовитись не зміг, він зраджував Олесі, але вона якось так, знаєте, наче приймала це, приймала його такий характер, його таку палку кров, і наче сама, знаєте, згодилась на ці умови. Ну і наче я все обговорила з вами, що я хотіла обговорити, там, звичайно, потім Ленін помер, і всі думали, що Ленін – це сатана, потім прийшов Сталін, і все виявилось вообще ще гірше, потім Голодомор. Почитаєте самі ви знаєте цю історію України і так далі. До речі, у «І будуть люди» є продовження, називається «Білі гнів». Там про Другу світову і так далі. Тому якщо хочете, почитайте, я зараз для себе читаю, але в огляд я це вставляти не буду. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Від ватників одні проблеми. З кровноворожнечі ми повинні їх всіх винищити за наших предків. І більшовизм врешті-решт повинен бути покараний. Історія України дуже складна, але її треба вивчати. І якраз з допомогою таких творів це дуже приємно і цікаво робити. Отакі мої враження, які у вас. Пишіть в коментарях, які герої вам подобаються, які не подобаються. Що вас у цій історії зачепило? Чи будете ви дивитись, читати продовження? І на що б ви хотіли ще? Огляди. Я зараз уже пишу сценарій на Кайдашеву сім'ю. Також я хочу зробити на записки Кирпатого Мефістофеля. Пишіть свої варіанти. І також поставте, будь ласка, лайк і поширюйте це відео. Я буду робити ще огляди. І я надіюсь, вони будуть дуже цікавими для вас. Надіюсь, вам було весело. До зустрічі!